Всім привіт! Цього разу в огляді ніф від компанії Marbles, модель 309. Іде в такому нейлоновому чохлі. Кнопка, підвіз вертикальний зі стропи теж нейлоновий і горизонтальний з резинок. Ну, до чохла повернемося пізніше. Зараз ножичок. Сам ножичок представляє собою такий дуже схожий на Бак 110 і за розміром, і за формою руків'я, тільки що зроблено воно з пластику. Тобто відлити один так шматок на дві половинки, якщо бачите, там пружина беклоку, коромисло, сам клинок, сталь 420, написано Surgical Steel, як нас люблять казати, хірургічна сталь. Ніхто не знає, що воно значить, але всі вважають, що це дуже круто. Насправді тут просто 420, така простенька. Ну, в принципі, на баках теж 420. От. Значить, довжина клинка у нас тут 95-96 там. От. Ніж дуже легкий. Ну, це не дивно, бо металу там дуже мало. От. На вигляд пластик досить міцний. Тобто там пустого місця немає. Це суцільно, ну як, отут от спаяно воно. Два шматки з пластику спаяли, вставили все, розклепали. Люфту, ну, трошки є, але для таких ножів це нормально, бо коли вісь розклепують, треба залишати місце, щоб клинок міг рухатися. От. Ну, на дотик достатньо гострий, як для заводського. Да. Остренький. От. Продольний сатін тут. Marbles. От. При тому, що він, як я вже казав, за формою дуже схожий на 110-й бак, але є дуже велика різниця у вазі. 110-й бак, коли береш, то там як гірю береш. От. Хоча це і, в принципі, досить приємно відчуття, тут протилежно, він дуже легкий. На відміну від 110-го, наприклад, він не буде відтягувати пасок там, чи карман, хоча хто там 110-й в кармані носить, я не знаю. От. Повернемося до чохла. Чохол, на вигляд, хоч і досить простий, от. Але я маю певний досвід з такими чохлами, бо мені здається, що це виробництво те саме, до якого я звик. От. Колись я поміняв чохол шкіряний від Лізерману на ось чохол такого типу. Здається, от у мене тут валяється десь на столі. Старий вже, йому роки 4, мабуть. Чи може навіть більше. Бо я такі чохли беру собі на Лазерман, бо вони компактніші. І на відміну від шкіряного вони не бруднять штани. Бо коли надягаєш на пасок шкіряний той чохол, що стандартно з Лазерману йде, він залишає слід від фарби, якою фарбували шкіру на штанах. А цей компактніший, легший. От. Плюс варіанти горизонтального і вертикального насіння. Вони досить дешеві, тому я їх міняю десь кожні 2 роки, коли вони так обітруться. Але ж бачите, він досить довго носився і нічого не порвалося там. Іноді буває, починає відриватися ця лента. І можна пришити, але я просто покупаю новий чохол. От. Тому, в принципі, якщо тут такий самий чохол, хоча вони дуже схожі по пошиттю, я думаю, що це одна контора їх шиє. От. То це буде досить надійна штука. От.
при цьому, при тому, що цей ніж в кишеню покласти не проблема. Він небагато важить. От. Можливо, якщо мені вдасться, я його зважу і потім допишу під відео, скільки він реально важить. Бо в інтернеті якось, не знаю, чи з чохлом написано 100 грамів, але мені здається, що він все ж таки легше. Може, я помиляюся. От. На цьому все. Дякую. До побачення.